Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Пане Микола, цікава інформація щодо джерел гачу з'явилася. Центр журналістських розслідувань пише, що шторм, той, який вирував у Чорному морі наприкінці листопада, зруйнував той насип росіян, яким вони з'єднали острів джерел гач з окупованою материковою частиною Херсонщини. І кажуть, що саме на цьому острові окупанти розмістили військовий полігон. Там базувалася, зокрема, якась їхня кількість і зброя, очевидно, але супутникові знімки – там показали про те, що джерел гач тепер знову фактично острів. То чи можна сказати, що оборона ворога на узбережжі у зв'язку із цим послабла суттєво? Чи не варто тішитись? Я б не став тішитись через те, що розмило 50 метрів берегу. Ну, то це абсолютно ніщо. Так, можливо, там на цьому вже острові є відрізані підрозділи, але, по-перше, я не думаю, що їх забагато, я не думаю, що там більше, ну, максимум батальйона тактична група знаходиться, і навряд чи це перебило, остаточно перебило комунікацію, тому що лодок в них елементарно більше, ніж у нас. Тому те, що у них і загарбники є додаткові проблеми, ну, це, звичайно, плюс. Але чи є це проблеми, які не зможе вирішити будь-який толковий комбат, ну, мабуть, ні. Кажуть, що шторм там добре порозмивав і оборону Кримського мосту. І от треба сказати, що велика частина військових експертів в різних етерах чула таку думку про те, що, ну, саме час, що зараз міст Керченський вразливий як ніколи. Ми знаємо, наскільки це сакральна споруда така для Путіна і загалом для росіян, але чи довго встоїть міст? І все буде залежати від тих сил та засобів, які будуть мати українці. Зрозуміти правильно, доволі легко казати, ой, дивіться, дрібаржа там поламалася, можна атакувати міст, але треба пам'ятати, що цей катерний безпілотник «Малюк», він по шторму теж не йде, тобто він також далеко не пропливе, в нього також є певна стійкість до хвилі, і це однозначно не 4 метри, тому Чорне море цей час доволі бурхливо, тому це також треба розуміти тим, хто говорить про можливості атаки на цей міст. Чи якщо в українців буде достатньо сил та засобів, буде достатньо чи то ракети, чи це будуть ті ж самі нові удосконалені морські дрони. Тобто, да, не готовий сказати, що, але якщо буде достатньо сил та засобів, то чому б ні? А якщо ми говоримо, що в нас дуже великі проблеми по кожному критерію, який не перераховують, а від живої сили та техніки, закінчуючи БПЛА, ну, я думаю, про Кримський міст ми поки що можемо лише, про його знищення ми можемо лише поки що мріяти.